Доброго ранку, 14 лютого, середа, і ми розпочинаємо інформаційний день на Сівері. Сьогодні люди в всьому світі не просто обмінюються валентинками, а й дарують одне одному книжки. Це свято відносно нове почалося 6 років тому з маленького сина американки Емі Бродмор. Він запитав, чому немає особливої дати, коли б люди могли робити одне одному книжкові подарунки. Цю ініціативу швидко підхопили в усьому світі, дійшла вона і до Чернігова. Сьогодні вперше у бібліотеці Короленка організували акцію «Подаруй бібліотеці книгу». Більше про цю ініціативу розпитала команда Суспільного. Принести книжку в бібліотеку, а не навпаки. Сьогодні у читальних залах бібліотеки Короленка вперше стартує така акція. Мета цієї акції – привернути увагу до книги, до читання і об'єднати тих, хто любить читати, і тих, хто пропагує, популяризує книги, хто пише. Тобто це таке є свято книги. У сховищі бібліотеки Короленка близько 860 тисяч книжок, газет, журналів, нотних та аудіовізуальних видань. Сучасної літератури останнім часом не вистачає. В цей день подаруй бібліотеці книгу. Ми сподіваємося, що шанувальники книги, шанувальники бібліотеки принесуть до нашої бібліотеки свої улюблені нові книги. Перший дарувальник уже є, очікують на книжки з-за кордону. Ці книжки нам даруватиме Ніна Водницька. Вона перекладач, викладач, волонтер та керівник клубу «Полонікум», який працює в нашій бібліотеці. Вона, в свою чергу, отримала їх від мера міста Пільзно, Польща. Пані Єви Голембовської. Вікторія Кашнікова не просто долучається до акції як працівник бібліотеки. Книгодарування практикує і в особистому житті. Акція дарування книжок – це також велике свято особисто для мене. Тому що я не тільки люблю читати, колекціонувати книжки, а також люблю їх дарувати. І всі мої друзі і знайомі знають, що якщо прийшла Вікторія, то завжди буде гарна книжка, яку вони запам'ятають і поставлять на поличку, і вона їх буде улюблена. Просто так читачі рідко дарують книги бібліотеці, а буває і таке, що намагаються навіть вкрасти цінні екземпляри, як ось цю книгу церковного життя Чернігівської єпархії. Її украли. Ну, вечером обнаружили, що стоїть читательський білет одного из читателей. Ну и по следам пошли книги. Уже библиотека закрывалась, читателя нигде не нашли, он ушел, вышел из библиотеки. На подарунки в бібліотеці чекають від самого ранку і сподіваються на цікаві та новенькі книжки, якими читачі хочуть поділитися з іншими. Автомобільна романтика. Чернігівські водії до Дня закоханих вишукували свої машини у формі серця. Таким чином вони привітали містян із Днем усіх закоханих. Ще одна машина сюди, якщо є. Ще одна машина з чоловіку з рупортом. А чому сьогодні вирішили взяти участь в цій акції? Тому що хочемо привітати всіх жінок, всіх закоханих зі святом. Так, якби це обще свято. Як створювали незвичайну автомобільну валентинку, наші журналісти розкажуть у подальших випусках новин. Сходити на декілька побачень за один вечір пропонують у Чернігівському обласному молодіжному центрі. Це колишній кінотеатр «Щорса». Це експрес-знайомство, на спілкування з партнером дається по 7 хвилин. Але побачень буде одразу кілька. За бажання знайомство можна буде продовжити. Абсолютно незнайомі люди, люди протягом 7 хвилин розказують про себе, знайомляться, спілкуються, і потім вони можуть або продовжувати свої зустрічі, або не продовжувати свої зустрічі. Тобто такі абсолютно швидко, лаконічно. Кількість місць обмежена, але організатори зазначають, реєстрація триватиме до 12:00, тож охочі ще встигають подати заявку. У нас 5 столів, це 10 осіб, ми розраховуємо на 10 людей, 5 хлопців, 5 дівчат. Якщо подібна ініціатива сподобається відвідувачам, у молодіжному центрі пропонують і надалі проводити подібні експрес-побачення. Наразі це вся актуальна інформація на цю годину. Передаю слово нашим ранковим ведучим. Вони вже зачекалися на вас у прямому ефірі. Ми з вами зустрінемося за півгодини, тож не перемикайте.